З 18 по 24 вересня триває Міжнародний день глухих людей, а 23-го відзначатиметься Міжнародний день жестових мов. Цьогоріч заходи, присвячені цим датам, проводяться під гаслом «Світ, де глухі можуть всюди спілкуватися жестовою мовою». Це чергова нагода привернути увагу спільноти до проблем людей з вадами слуху, а їх чимало. Поставити питання, які найбільше хвилюють запоріжців з вадами слуху, мали змогу під час вже другої зустрічі з керівництвом міста. Зокрема, людей цікавили якість води в Запоріжжі, сплата за вивезення сміття у разі, якщо не проживаєш за місцем реєстрації, та аварійність дерев. Також одне з питань стосувалося ремонту внутрішньоквартальної дороги в одному з дворів космічного мікрорайону. Будемо ремонтувати, але не в такому обсязі, як ми б хотіли зробити. Да? Якщо б був, наприклад, не військовий час, мирний час, обов'язково це питання в себе залатали, відновили. Але сьогодні важко. І пріоритетно, от як ви кажете, внутрішньоквартальні дороги, вони трохи зупинили свій ремонт. Тому питання будемо обговорювати, да? Але я ще раз говорю, таких капітальних ремонтів ми зараз не робимо. Ми робимо тільки аварійні участки. Робимо тільки аварійні участки, де потрібно, щоб люди там жили і працювали. На цій зустрічі теж були задані питання. Я сподіваюся, що це буде все вирішено. І наш зв'язок буде продовжуватися далі. Бо наші люди з вадами слуху такі ж містяни, як і всі остальні. Тільки вони потребують трішки більше уваги. Тому що люди вони в замкнутому просторі. Вони не можуть самі піти кудись, щось попросити, щось сказати. А перекладачів, на жаль, в місті зараз зовсім немає. В одній особі я і перекладач, і виконуючий обов'язки. І приходять старі, виїхали молоді, а остались люди похилого віку. Також під час зустрічі люди з вадами слуху отримали гуманітарну допомогу, продуктові набори. Надала громадська організація «Білуга.ua». Прийняли рішення допомогти продуктами харчування і дізнатися їхні нагальні проблеми і допомагати. Зараз 350 пакунків по списку, котрі подали. Поспілкувалися, тому що у людей все рівно є запитання, є проблеми, а це люди особливі, ми повинні їм допомагати. Тому що вони наші мешканці, вони такі ж, і потреби у них теж такі, але проблем у них набагато більше. Ми постійно будемо з ними контактувати, а сьогодні приїхали не одні, звернулися до громадської організації «Білуга.ua», і вони сьогодні приїхали з подарунками.